Наступна гаряча точка – Луганськ. Вікна зустрілися із сепаратистами, які утримують місцеву СБУ-1 з тризубом на камуфляжі і прагне миру і єдиної країни. Інше, каже він, радник Володимира Путіна з питань прав людини. А російських диверсантів на Сході немає. Більше про цю зустріч. Ігор Левинок. Терористи, котрі захопили будівлю СБУ у Луганську і нині перебувають у споруді, по периметру табору сепаратистів сьогодні з'явилися протитанкові їжаки. Втім, у Луганську ситуація сьогодні нагадує відносне затишшя, адже жодних активних дій як з боку представників влади, так і з боку сепаратистів ми не зафіксували. По обіді заколотники, що засіли у будівлі силового відомства, призначають зустріч журналістам на нейтральній території під стінами Луганської мерії. До камер підходять два чоловіки. Ось цей здоровило представляється радником Володимира Путіна з питань прав людини. Каже, він щойно з будівлі СБУ дивився, як там дотримують демократії. Моя задача донести до, в частності, до київських властей, от зараз я к вам обращаюсь, що ці люди не террористы, не сепаратисты, не бандиты, не российские военнослужащие, что это народ, который как бы не уверен в своем будущем. А це вже представник самопроголошеного штабу луганських сепаратистів. На камуфляжі носить відзнаки з тризубом. Пояснює, радника російського президента вони покликали, аби той дав знати, чи слід їм чекати на підмогу армії зелених чоловічків, як у Криму. Будуть ці чоловічки, не будуть. Для того, щоб довести до свідчення там определенних груп в нашому революційному движенні. Будуть чоловічки, вам відповідь? От задайте вопрос, як би, нам ответил нет. Я считаю, что даже сама мысль о том, что Российская Федерация готовит какое-то военное вторжение, она глубоко провокационна и неправильна. Після такої заяви представник сепаратистів робить сенсаційне зізнання. Мовляв, він за єдину країну, за синьо-жовтий стяг і за мирні перемовини з Верховною Радою. Ми боремося все-таки під українським флагом за свої дії. На данный момент мы как бы признаем единственный легитимный орган, с которым можно общаться, это Верховная Рада. Как бы, нравится нам, не нравится ее председатель, это второй вопрос. Но единственный орган легитимный – это Верховная Рада. С остальными структурами мы переговоров не ведем. Поки по Луганську вештається путінський радник, за півсотні кілометрів від обласного центру проросійські налаштовані селяни блокують українських десантників. Я не пьяный, я не пьяный. Точно так же. Ни один солдат у меня что, не пьяный и не пил. Но здесь запах перегара. Я вообще не где-то есть это самое. Так, кто это самое, запахом перегара, пожалуйста, не надо. И переконують, что они не сепаратисты. Вот я здесь для того, чтобы не допустить, не спровоцировать стрельбу, то есть в людей. І тут таки хизуються, що брали участь у захопленні будівлі СБУ. Мене занесло сюди, я взагалі був один із тих, хто штурмував СБУ. Попри все, українські вояки під Луганськом залишаються у повній бойовій готовності. А в самому місті за межами барикад триває цілком мирне та спокійне життя. Ігор Левинок та Микола Авдієнко. Програма «Вікна» СТБ.